Ніякої документації не пропало, все є. Жодна документація не зникла, все є. Тобто ніде нічого не зникло. Якщо там у складі щось було і щось при них зникло, то це, вибачте, не моя причина. А то, що документація є частково у мене, тобто це так. Печатка зараз знаходиться в процесі роботи. Тобто ми виконуємо свою роботу як голова і як бухгалтер, тобто вона знаходиться у нас. За єдиним державним реєстром, то ми є головою і нам треба платити і за світло, і за надр, і за ту ж землю. У нас земля заплачена за 2019-2020 роки, тобто ми за землю заплатили, за електроенергію теж заплатили. Щодо працівників було сказано, що ми не заплатили за червень і за травень. Працівникам ми заплатили. Є відомості, всі ці гроші у нас проходять через податки. Олександр Піскунов говорить, гроші товариства знаходяться на рахунку кооперативу. Це рахунок відкритий на юридичну особу. Якщо вона у ЦНАПі зареєструється, то вона користується цим рахунком. Це рахунок не особисто мій чи кого-небудь. Це юридичної особи, тобто садівництво Бухського. Гроші готівкою садівництво не отримує. Тобто голова і бухгалтер гроші готівкою садівників не бере. У нас було зібрано 645 тисяч і 723 тисячі. З них заплатили за світло 227 тисяч. На зарплату у нас вийшло 375 тисяч 415. На податки 1435. За банк, за вивезення сміття. У нас мало що залишилось. Юристка Ольга Савицька каже, новообраний голова має підтвердити своє обрання, надати копію протоколу зборів до ЦНАПу. Вони повинні принести в електронному вигляді протокол. В роздрукованому вигляді та електронному. Він без підпису. І повинні його завірити у нотаріуса, голова і секретар зборів. І потім ось цей завірений протокол, де є фраза, що є новий директор, вони повинні віднести його в ЦНАП та перереєструвати. Олександр Піскунов каже, усю документацію щодо діяльності товариства готово передати новому керівнику Оксані Безручко. Нагадаємо, 6 червня під час зборів новим керівником товариства «Бузький» обрали Оксану Безручко, яка звинуватила колишнього голову Олександра Піскунова у привласненні документації та грошей кооперативу. Олександр Гресь, Юлія Філімон, новини на Суспільному, Миколаїв.